Михайло Шарай разом із дружиною переїхав до Запоріжжя з Білогір'я Пологівського району області торік навесні. Каже, з собою зміг взяти лише документи. Нульова лінія з села нет. Викосили все. Чоловік каже, від інших переселенців дізнався, що у Запоріжжі працює благодійний магазин «Дари добро», де безоплатно дають одяг ВПО. Сюди прийшов не вперше, цього разу за зимовим взуттям та джинсами. З одежі таке, внучки, то ігрушки там брав, то таке, ну, розумієте. То штани собі, то жінка теж вибирала собі таке. Взяти необхідні речі люди можуть безкоштовно у відділі для ВПО, розповідає продавчиня магазину Людмила Гуреєва. За її словами, звертаються до них не лише переселенці, а й жителі Запоріжжя. Це або діти-інваліди, або багатодітні родини, або люди похилого віку, які не мають можливості дозволити собі купити теплий одяг, можуть прийти до нас, звернутися і обрати собі. Беруть все, що завгодно. Ми не регламентуємо ні кількість одягу, або речей, або посуду, який вам потрібен, ні кількість ваших приходів до нас на протязі місяця. Зараз є представлені і дитячі вішачки, і для дорослих, чоловіча, жіноча одежа, взуття. І іграшки. Можуть прийти і 3 чоловіки, можете 30 чоловік прийти. Ну, за місяць десь порядка 200-250, ну коли як, який місяць. Окрім відділу для переселенців, є і відділ соціальних товарів, де можна придбати речі за невелику плату, розповідає Людмила Гуреєва. Кошти ж виручені за продаж, йдуть на потреби військових, каже жінка. Також ми збираємо речі для хлопців, які, на жаль, отримали поранення і знаходяться у військовому шпиталі. Це як і засоби гігієни особистої, так і речі, ну, шкарпеточки, там якісь адаптативну білизну ми також шиємо. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.